Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Невтішні результати наших біатлоністок і лижників на Олімпійських іграх у Пхенчхані. Наші земляки у складі української команди на зимовому чемпіонаті світу з легкої атлетики. Хокеїстки-сумчанки за крок від бронзових нагород розіграшу Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею. Результати наших борців вільного стилю на київському міжнародному турнірі. Несподівані і тому цікаві результати зимового чемпіонату Сумщини з футзалу. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Вже завтра у Бірмінгемі почнеться зимовий чемпіонат світу з легкої атлетики. Останнім, хто втопився до складу української національної збірної, став сумчанин Віталій Бутрим, який тиждень тому у турецькому Істанбулі показав результат 46,45 на 400-метрівці, що на 18 сотих краще офіційного рекорду України для змагань під дахом, виконавши тим самим норматив для участі в чемпіонаті – 46,70. Крім нього, до Бірмінгему вирушить волинянин Данило Даниленко і наш земляк, який виступає за команду цієї області, Євген Гуцов, а також Олексій Позняков з Донеччини, які бігтимуть естафету 4 по 400 метрів. У жінок Україну на дистанції 60 метрів з бар'єрами представить наша землячка Анна Плотіцина, яка, до речі, 21 лютого в Білграді показала у цьому виді програми свій другий у поточному сезоні результат 8,2 секунди, ставши переможницею міжнародного турніру. І додам, що чемпіонат світу в Бірмінгемі триватиме до 4 березня. Чемпіон України серед юніорів у бігові на 400 метрів сумчанин Ярослав Демченко у складі національної юніорської збірної цими днями змагався в Мінську на матчовій зустрічі атлетів Білорусі, Азербайджана, Латвії, Литви, Естонії, Іспанії, Ізраїлю, Туреччини і України. Жовто-блакитна команда стала у підсумку третьою, а Демченко показав четвертий результат у бігові на 400 метрів – 49 секунд рівно, і у складі змішаного квартету виборов срібну нагороду у естафеті 4 по 200 метрів. Студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Іван Поваляшко, який тиждень тому в Мокачевому став бронзовим призером зимового чемпіонату України з легкоатлетичних метань серед дискоболів молодіжного віку з результатом 53-68, представить Україну у розіграші Кубка Європи, який прийматиме португальська Лейрія. У цій же віковій групі до 23 років він 10-11 березня змагатиметься і в Португалії. На превеликий жаль, українські біатлоністки у заключному виді програми Олімпіади у південнокорейському Пхенчхані не змогли зробити подарунок до дня народження президента Федерації біатлону України Володимира Бронзаку лише 11-те місце з відставанням у хвилину 41,4 секунди від чемпіонок білорусок. Шоскінські лижники Олексій Красовський і Андрій Орлик у командному спринті 10-ті у напівфіналі серед 14 дуетів, програвши норвежцям 1,5 хвилини, і у підсумку вони 22-гі. У цьому ж виді програми Марина Анцибор і Тетяна Антипенко у своєму напівфіналі останні, програвши американкам 1 хвилину і 21 секунду. Красовський у гонці на 50 кілометрів класикою 50-й з відставанням від лідера на 17 з гаком хвилин, Антипенко на 30-ці у жінок 38-ма, програвши 16 хвилин норвежці Маріт Бьорген. Розіграш Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею відбувся у шотландському Данді. Сумчанка, сформована винятково з випускниць і студенток Інституту фізкультури педагогічного університету, на стадії групового турніру поступилася по 3-4 швейцарському Ротвейс-Веттінген і голландському Амстердам, після чого всуху 3-0 переграла гродненського Ритму з Білорусі. З другого місця у групі після Голландо команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої вийшла до напівфіналу, де ведучи 3-0 програла 3-4 німкеням з Гамбургу. А у матчі за бронзу сумчанки після обміну голами з тим же Амстердам поступилися у серії післяматчевих болітів з рахунком 1-2. Єдине, що втішає, так це те, що Юлія Шевченко з 8 забитими м'ячами разом з німкеною Катерін Отте стала кращим бомбардиром елітного клубного індорхокейного кубкового турніру. Цими ж днями чеська Прага приймала подібний турнір, але у трофі-дивізіоні. Виграв його бельгійський Royal White Star, за який, до речі, грає сумчанка Яна Ворошило. Тож бельгійки підвищилися у класі і у наступному розіграші у еліті європейського клубного індору вже суперничатимуть з сумчанкою. Другою командою, яка гратиме у елітному дивізіоні, стало «Динамо» з підмосковної «Електросталі».
Традиційний київський міжнародний турнір, присвячений пам'яті видатних українських борців, відбувся минулого вікенду, і участь у ньому взяло четверо наших земляків. Дмитро Ткаченко у вазі 79 кілограмів у стартовій сутичці поступився іранцю Махамаду Матанігня. Олександр Колдовський серед атлетів вагою 125 кілограмів програв грузину Гено Патріашвілі, а у втішній сутичці за вихід до бронзового фіналу поступився Корі Джарвісу з Канади. Ілля Арчаєв, вага 86 кілограмів, виграв у словака Бориса Макоєва, українця Нікоса Лакая, грузина Сандро Амінашвілі, поступився американцю Річарду Перрі, а у бронзовому фіналі програв поляку Збігневу Матеушу Барановські. Заслужений майстер спорту Світлана Саєнко у чвертьфіналі категорії 76 кілограмів виграла у українки Ірини Пасічник, а у напівфіналі поступилися канадійці Лі Фергюсон. У бронзовому ж фіналі Світлана програла українці Анастасії Шустовій. Гандболістки СумДУ у двох домашніх матчах першості України у вищій лізі суперничали зі своїм сусідом по турнірній таблиці Хмельничанкою. Перший матч за господарками 28-27, а от повторний поєдинок гандболістки Держуніверситету програли 19-23. З 7 очками гандбольна команда СумДУ на 5-му місці серед 7 команд вищого жіночого дивізіону. Футзалісти Фудцентру матчі 5-го туру першості України у сумській групі 3 другої ліги поховали усі сподівання Лекс ВСК продовжити боротьбу за нагороди. Ведучи 2-0 після голів Шелеста і Захарченка, Лекс ВСК не зміг утримати своєї переваги, пропустивши 5 м'ячів – дублі Зеленського і Мисловського і гол Берегового. Не залишив Фудцентр шансів і Нікма, святкувавши у своєму заключному матчі групового турніру перемогу з сухим рахунком 4-0. У цьому квартеті лишився незіграним один матч Лекс ВСК «Технологія». Після майже півторамісячної паузи поновилися матчі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини серед команд Суперліги і Вищої ліги. Минулої неділі на паркеті легкоатлетичного манежу були зіграні матчі 10-го туру, і скажу вам, результати свідчать про те, що бойового духу як у фаворитів, так і у аутсайдерів аж ніяк не поменшало. Суперником Лекс ВСК, який, схоже на те, після припинення боротьби у другій лізі, на стадії групового турніру має сконцентруватися на чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини, став одноосібний аутсайдер Суперліги – дубль LS Group. Фаворит цього матчу вирішив одразу поставити усі крапки над «і», повівши у рахунку на другій хвилині після гарматного пострілу з гострого кута у виконанні Андрія Анцибора. А втім, трохи більше, аніж за чверть години, Андрій Кульбачний відновлює рівновагу, але одразу ж Едуард Кодак, одержавши відмінну передачу у швидкій контратації, знову пропонує дублю LS Group надолужувати втрачене. Це завдання успішно вирішує Артем Линник, а згодом у ще кількох моментах його команда має реальні шанси для того, аби вперше у матчі повести у рахунку. Має та не реалізовує. От чого не скажеш про Лекс ВСК, який за 9 хвилин до сирени, завдяки зусиллям Володимира Торби, утретє змушує непоступливих суперників починати з центру. За 3 хвилини до завершення матчу дублери LS Group починають грати 5 польовими, але атаки на зустрічних курсах лише потішили глядачів на трибунах. Вольова, але як би там не було, прогнозована перемога прокурорів вивела команду на другу позицію турнірної таблиці Суперліги, хоча команда, яка починала сезон 5 перемогами і 3 нічиїми, звичайно, прагне більшого. Своєрідне футзальне ель-класіко як для Сумщини «Технологія-рятувальник» завершувала ігровий день в Суперлізі. Підопічним Михайла Жогла треба було неодмінно перемагати, аби надолужити втрачене у гонитві за лідером. Роменчанам вже перемога давала шанс, а от і не давала, бо ж сусід згори Лекс ВСК кількома хвилинами раніше здобув свої 3 турнірні очки і навіть у разі успіху рятувальника залишав його на 4-й позиції. За перші 10 хвилин команди встигли обмінятися голами. У складі роменчан потужним фланговим ударом під поперечину воріт технології відзначився Олександр Колесник, а 3 хвилинами по тому Євген Петраков з-за бокової доволі креативно, не без рикошету від ноги захисника, поцілив у щілину між ближньою стійкою і роменським кіпером. Наступні чверть години команди лякали одна одну гольовими моментами, а от реальний гол відбувся на останніх секундах першої половини матчу, коли Костянтин Сорока, завершуючи стрімку контратаку, після акуратних передач Бурдюга і Петракова, уйгнав м'яча у ворота Юрія Козаченка.
Гол у роздягальню рятувальнику став останнім у цьому матчі. Друга половина зустрічі суперників, гідних один одного, радувала уболівальників хіба що валідольними моментами перед воротами як однієї, так і іншої команди. Ані універсалам технології, ані їхнім колегам по футзальному цеху з ромен так і не вдалося рушити з місця цифри на табло, які сповістили про сьому перемогу сумчан і четверту поразку рятувальника. Того ж дня перша команда LS Group загальмувала обміном двома голами у матчі з колегами-студентами Сумхімпрома СДПУ, внаслідок чого обидві команди зберегли свій статус квосередників. А от матч «Динамо» і «Фудцентр» не відбувся і перенесений на більш пізній термін у зв'язку з участю динамівців в чемпіонаті України серед 40-річних ветеранів. Тож технологія, очоливши турнірну таблицю, у статусі лідера готується до матчу смерті у наступному 11-му турі. Тепер вже екс-лідер «Фудцентр», який має матч проти «Динамо» у запасі, зустрінеться з технологами, і для обох команд цей матч стане одним з вирішальних у боротьбі за чемпіонство. І якщо скажете мені, що не менш цікавою у 11-му турі стане зустріч рятувальника з екс-ВСК, то заперечувати я аж ніяк не буду. У матчі 10-го туру лідер вищої ліги АФС Суми Обленерго спромігся лише на обмін голами з Комсерві Сумдеу-2. Сагасітас, ведучи 2-0 у матчі проти Нікма, завершив зустріч нічиєю 3-3. Серж завдяки відсутності дисципліни і забудькуватості гравців «Інтернешнл» святкував хоч і технічно, але все ж перемогу 5-0. Ну а понеділковий матч між «Насос Енергомашем» і «Сервіс Люксом» виграли автомобілісти з рахунком 5-2. Саме ця перемога на фоні відносної невдачі енергетиків і вивела «Сервіс Люкс» в лідери вищого дивізіону. Гальмування «Сагасітас» і «Насос Енергомаша» не відбилося на їхньому проміжному рейтингу, оскільки відстань від найближчих конкурентів була відчутною. У наступному турі відбудуться два принципові поєдинки, результати яких вплинуть на конфігурацію чільного квартету. Перша команда зіграє з третьою, друга – з четвертою. У першій лізі до завершення сезону ще один тур, втім переможець вже відомий. Результативна перемога КПР «Альянса» над «Спартаком» з рахунком 6-3 вивела команду Володимира Саєнка на недосяжну для переслідувачів першу позицію з 33 очками. Студенти Сумського національного аграрного університету з різницею у 1 м'яч 4-3 переграли дублерів технології. Недригалівський «Олімпік» ВПУ додав до свого активу технічну перемогу над арбітрами Федерації футболу Сумщини, а «Юнітас», приборкавши легенду 9-5, не дозволив лебединцям наблизитися до чільної трійки команд. У КПР «Альянса» по завершенні сезону буде 36 очок, бо у заключному турі він святкуватиме технічну перемогу над арбітрами Федерації футболу Сумщини. А от центральним матчем туру, і не помилюся, всього зимового чемпіонату, якщо мати на увазі визначення срібного і бронзового призерів, буде з'ясування стосунків «Спартака» і «Юнітаса». У матчі за п'яте місце зійдуться «Технологія-2» і «Олімпік ВПУ», а легенда, скоріше за все, додасть до активу 3 очки за перемогу над студентами «СНАУ». У другій лізі «Хул-Сіті» надолужив втрачене результативно 10-5, перемігши студентів мединституту у перенесеному матчі 11-го туру, а після цього вже у турі 13-му сенсаційно зупинив «Гранума» 4-3. «Мединс» реабілітувався перемогою над «Арсеналом» 5-3, «Олімпік» переграв «Альянса» 5-2, а «Оріон» у боротьбі здолав спротив мандрівників з «Бонвояж» з рахунком 3-2. У «Гранума», який у матчі заключного туру зустрінеться з «Арсеналом», завдання значно легше, аніж у «Оріона» і «Хул-Сіті», які скуптимуть чуби один одному. І якщо «Оріон» матиме на увазі заочну боротьбу з «Гранумом» за перше місце, то єдине, що може «Хул-Сіті» у цьому матчі, так це зіпсувати супернику його турнірні плани. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець лютого 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!